Неповнолітній лучанин Дмитро Рудюк, який у грудні 21-го в'їхав у натовп людей поблизу торгового центру, отримав вирок. Хлопець проведе за ґратами 7,5 років, повідомляє інформагентство «Волиньпост». Вирок виніс Луцький міськрайонний суд у четвер 26 січня. На момент аварії лучанину було 16. Хлопець на батьківському Рено, утікаючи від патрульних разом з друзями, на швидкості влетів у натовп людей, які переходили дорогу. Зупинило неповнолітнього гонщика дерево. Після зіткнення кермани чи двоє пасажирів намагались втекти, однак їх затримали. Внаслідок ДТП було 6 постраждалих. 2 січня найскладніша з них померла в реанімації. Окрім аварії, Рудюку інкримінували вчинення розбою. Неповнолітній, застосувавши балончик із сльозогінним газом, відібрав айфон у потерпілого. За ці злочини він має провести наступні 7,5 років за ґратами.